1500 євро за перетин кордону на Прикарпатті СБУ викрила зловмисників, які допомагали перетинати кордон особам, яким заборонено в'їзд за біометричними паспортами. Мешканці Франківської та Закарпатської областей формували для замовників пакет підроблених документів, за якими ті начебто проживали у 30-кілометровій прикордонній зоні. Звісно, на чужі прізвища. На підставі цих паперів виробляли ID-картки учасників малого прикордонного руху, міжурядової угоди, що дає мешканцям можливість вільного перетину кордону без перевірки відбитків пальців. Набір ID-карток зловмисники оцінювали у 1500 євро. Одного із учасників злочинної групи затримано поблизу залізничного вокзалу в місті Івано-Франківську. При ньому було 39 тисяч євро, які він отримав у якості другої частини оплати за набір карток. Також ID-картка на його власне ім'я і набір ID-карток, приготованих, вочевидь, для інших замовників. Такі послуги користувалися попитом серед громадян, які з тих чи інших причин втратили право на в'їзд до країн Євросоюзу. Наприклад, через протермінування часу перебування у цих країнах або через працевлаштування без відповідної візи, яка давала би таке право. Окрім того, виготовлялася ID-картка громадянина однієї з європейських країн, яка давала можливість вільно пересуватися вже всередині Євросоюзу в обхід 90-денного терміну, передбаченого безвізом. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження затриманому та іншим учасникам групи, готується повідомлення про підозру. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал 402.